Хмельничанка Тамара Яніна збирає давні українські вишиті сорочки. В її колекції їх є близько 50. Жінка пригадує, що почалося це захоплення. Це було 28 серпня 2011 року. Я поїхала на День міста до Тернополя і побачила, що продаються якісь такі дивні, але такі гарні сорочки і речі. І мені вони дуже сподобалися. Я тоді взяла одразу дві сорочки і обгортку. Це стегновий одяг. Тамари є вишиванки і її родини. Їх планує передати дітям. До того, як познайомитися з старовинними сорочками, я, чесно кажучи, не дуже збирала родинні вишивки. А потім вже от якось відкрилося розуміння того, що треба це зберегти, тому що це родинна реліквія. Хоч на цій сорочці вже не такі яскраві квіти, та вона найважливіша і найрідніша, каже Тамара, бо це вишивка її бабусі. Моїй бабусі прислала цю сорочку її тітка, яка вишила цю сорочку в Сибіру на засланні, де вона перебувала з сім'єю. Ці кольори, бабця каже, колись були набагато яскравіші. Така дівоча сорочечка з квіточками, це, я так розумію, яблуневий цвіт, досить популярний на Тернопільщині. Одна з найстаріших речей в колекції – це рушник, якому більше півстоліття. На ньому вишито дерево роду. Пташечка, їх дуже часто зображали на родинних рушниках, на родинних вишивках, і взагалі вишивальниці дуже любили. Це теж якби, ну, як продовження роду. Тут є ініціали, літера «С», ось літера «М» вишиті, тобто він однозначно належав комусь або для когось вишивався. Полтавська плахта не крилата, зроблена з вовни, їй до 60 років. Вона огортає стан жінки і спереду ще треба припасувати фартух, це все обв'язати крайкою. І от це вже буде повний елемент строю. От в неї дуже гарне ткання, це все з вовни, виткане вручну, на давньому станку, краї оброблені, все як має бути. Сорочки з різних регіонів, а саме з Київщини, Гуцульщини, Покуття, Буковини та Поділля має Тамара Яніна. Жінка планувала зібрати усю мапу України. Сьогодні вона вишиванки і продає. Я складала статистику, найбільше це лідирують Київ і Львів. Там найбільше поціновувачів і шанувальників вишивки. Франківське, Тернопіль також досить часто купує, в Хмельницькому не так багато, як хотілося би. Люди не звикли до автентичного одягу, їх треба ще привчати. Купують українську вишиту сорочку і в Білорусі, Молдові, Румунії, Канаді, Америці, Японії, Німеччині та Литві, додає жінка. Своєму чоловікові на весілля Тамара вишила сорочку сама. Ми брали шлюб на острові Хортиця в українських строях повністю, ну чоловік трошки менше. А я то повністю в українському строї, в вінку. І чоловік був в моїй вишитій сорочці. Мені було дуже-дуже приємно. І тепер він її одягає на свята, на День Незалежності, коли от в нього такий дуже святковий настрій. Цю сорочку, які більше 50 років, вишила Тамарина бабуся дідусеві. Сама сорочка вже дуже-дуже пожовтіла, і я відпорола вишивку і перешила її на чоловікову, але комір був замалий і манжетів не було взагалі. Тому я це все ще подошивала, і це у чоловіка з трьох сорочок найулюбленіша сорочка. Він її носить на якісь такі заходи, наприклад, як День героїв. Ось таке, можливо, там День добровольця, на якісь такі свої для нього важливі свята. Чоловік Тамари – Олексій Янін, учасник російсько-української війни. Наразі він на Сході. Він добровольцем пішов на війну в 2014 році, вважаючи це за свій обов'язок – захищати свою землю. І зараз він теж півтора року був тут, знов повернувся, тому що така ситуація. Ось, але сорочку залишив вдома, повернеться і буде носити. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.